тільки як і мама, і тато, любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя небагато, і в кожній хаті хліба корова. Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день миру. У цей день Організація Об'єднаних Націй закликає всі країни зупинити військові дії та хоча б на 24 години припинити планувати кров. Тільки мирні переговори. Всім живемо в надії на те, хай буде мир на Україні.